Вітаю вас на 11-му каналі. Програма «Вечірні розмови». І сьогодні у нас в студії унікальна духовна особистість, греко-католицький священик, а також очільник благодійної організації «Карітас», отець Василь Пантелюк. Вітаю вас, пане Василю. Дякую. В нашій студії. Добрий вечір всім телеглядачам. Слава Ісусу Христу. Отець Василь, приємно бути у вас тут. Дякую. Отець Василь, ви ж переселенець, так? Так, з початком війни на сході України переїхали з Донецька у Дніпро, так? Так. А у той момент, пам'ятаєте, коли перший день тут вже були і прожили його в нас? Я той день пам'ятаю, знаєте, бо тут Україна. І хоча наша структура, вона дуже така велика, духовна, вона налічує 4 області. Це входить Дніпропетровська, Запорізька область і Донецьк-Луганська. І бачимо, що дві області війна була, а дві мирні. Це ви перерахували, які... Це наш Донецький екзархат, така структура духовна, ага, знаєте, так. І наша, так можна сказати, територія духовна, якою ми опікуємося і у плані і благодійності, і так само там, де наші громади, де наші парафії, церкви всі. Так. От ви переїхали. Що ви відчули? Яка різниця? Чи була взагалі різниця? Знаєте, я відчув, що я є вдома. Що там вдома, що так. Тут вдома, так? Можна сказати, що тут прапор України, там, де він є, це ти вдома є. А цей переїзд був важким? Ми надавали там, коли йшли на вже бойові дії, надавали допомогу людям. І ми, знаєте, наша така організація, це церква, яка має свої принципи, моралі, милосердя. І ми ніколи не питаємося не про політичні погляди людини. Якщо людина прийшла до нас за допомогою, ми цю допомогу даємо свого милосердя церкви. Бо Бог завжди об'єднує людей всіх. І так само ми в Донецьку надавали допомогу до кінця всім людям, той, хто потребував у той важкий такий час. А люди самі звертаються до вас? Чи ви знаходите їх? Чи хтось каже, от там є така людина, якій потрібна допомога? Скажу, що різний спосіб люди знаходять. Ми передаємо всі наші інформаційні такі середники, які є, інтернет, телефоні різні, справочники. Наші гарячі лінії працюють, так само Народна пошта. Ми так само різні ролики про нашу благодійну роботу, бікборді, різна, як кажуть, інформаційна така про нашу допомогу, де люди можуть одержати. От ви ж така проукраїнська людина, так? Я сам донеччанин. От не було там спроби вас якось притягнути на свій бік, от, тоді ж відбувалися вже події, так? Можна сказати, що це всі українці є з українськими паспортами. Всі. Але ж там були ті, не хотіли українського паспорта. Так, але от коли вже війшли інші структури з Росії, будемо говорити, Гіркін там і інші, це не були нашими громадянами. І кожна людина має вибір в своєму житті, з чим вона буде себе ідентифікує. Чим не погрожували вам там? Ми є з Богом, як кажуть, і завжди то, як кажуть, віра, щит Божий з нами. І незалежно, чи нам, як кажуть, якісь є угрози, чи ні, ми служимо Христові завжди. Опирались на віру і так, на віру. Ми завжди на віру і так. Як ви опинились в Карітас? Я можна сказати, що з тих часів, як ми заснували його. Ми заснували його у 2003 році, і з того часу я в Карітасі як директор цієї благодійної структури. Карітас означає «милосердя». Це є фонд Української греко-католицької церкви, і такі основні, як каже, деколи нам... Це ж міжнародна організація. Це підчеркую так, що це є найбільший благодійний фонд у світі. Та ви що? Так, найбільший. Так. А от ви допомагаєте ж багатьом людям, так?
Приїхавши сюди. Так, це була... І це правда, що ви, коли переїхали сюди, ви мешкали в такому маленькому приміщенні, ваш фонд, от всі, хто там переїхав, ютились в маленькому приміщенні, будівлі, так? Ну, скажу так, що ми спитали, хто з колективу хоче переїхати, ми колектив зібрали, і тих, хто бажав, переїхали у Дніпро. І ми тут свою діяльність почали із перереєстрації наших структур, знаєте, вже у Дніпрі. Ми перереєстрували свою діяльність, почали з маленького приміщення, а зараз у нас вже, можна сказати, найбільший соціальний єдиний центр на Україні. Але завдяки допомозі німецькому уряду і так само благодійному фонду Caritas Німеччини, які нам допомогли з цим приміщенням. А це правда, що у вашому фонді сім осіб з 10 – це переселенці, що ви передаєте, перевагу якусь таку надаєте їм? Ні, я скажу, що у нас 50 на 50. Ви намагаєтесь підтримувати цих людей, так? У нас, ми так, щоб була рівність і стільки мужчин, соціальних працівників, і жінок, щоб це була рівність. Гендерна рівність, рівність так. І так само у нас є, працюють із інвалідністю. Ми на всі ці законодавства України звертаємо увагу, але ми не даємо цьому значення, будемо сказати. Бо ми колись думали, щоб тут всі структури працювали в Дніпрі, якщо ми знову приїдемо допомогу давати у Донецьку, розвернемо свої структури. Бо в церкві той такий відповідальний момент. У нас є владика, екзарх Степан Менюк. Степан Меньок, який благословив, і в нас на цій території 11 таких центрів є. І ми в Дніпрі... Тобто він очільник, а ви директор, так? Так, він засновник, директор, бо це церковні структури. Такі є. І у нас на цій території 11 центрів великих. У Дніпрі єдиний наш соціальний центр такий надав за 5 років прийняв 50 тисяч людей. За цей час, коли ви тут вже перебували? Так, 50 тисяч людей прийняли, і це різні направлення. Це ж приходять до вас люди, в яких в прямому сенсі немає шматка хліба, так? От, зовсім так, в такому стані. Так, яких в важких умовах. Вони, деякі такі люди, які їхали з Донецька, вони не мали зовсім нічого. Зовсім нічого, то ми спеціальні допомоги давали їм, називається такий кеш. І, наприклад, вони хотіли до родини де-то поїхати, в інші міста, тут одержували на той кеш, на харчові продукти, на білет, і вони могли доїхати до своїх родини своєї. А де фонд бере цей кеш, як ви говорите? Взагалі, за рахунок чого ви існуєте? У нас були основні такі фонди, ми зосередили, це Євросоюз, так само Caritas Америки, це Святіший Отець, Папа Римський Франциско зібрав, був по Європі, де-то 16 мільйонів. Він дав допомогу тут іменно на схід для вимушених переселених осіб. Так що у нас різні такі. Хоча я скажу, що різні Caritas допомагали, як Caritas Німеччини, Caritas Австрії, Польщі, Чехословаччини. Це велика система, так. Європейські інтернаціональні Caritas і всесвітні інтернаціональні Caritas. Це мережа величезна така. Достатньо широка цільова група, якій ви допомагаєте. Їх багато, так? Це, давайте перераховуємо. Це люди без... Скажу, що це є багатодітні сім'ї, наприклад. Це інваліди перша-друга група, наприклад. Тяжкі, скажімо так. Так. Мати-одиночки. Це люди з важкими захворюваннями, які виявилися, що треба дати операцію, робити онкологію, інші, так. Родинам, я знаю, що ви допомагаєте, які переживають такий момент, коли є онкохворі. Так само пенсіонери з мінімальною пенсією. Ну і так само ми даємо з Божого милосердя, як тільки людина звернеться, знаєте. І ми різні такі групи, це і соціальні захищення, які безхатненькі, які живуть на вулиці. Ви їх кормите, що харчуються вони у вас? І так само вони одержують у нас медичну допомогу, так само вони якісь певні такі консультації, юристи, психологи можуть одержати у нас.
Ув'язнені, які в'язниці знаходяться? Я знаю, що ви також їх відвідуєте. Так, ми відвідуємо. Я колись працював у в'язницях 20 років, у різних. Так, що і в пожиттєвих, і у різних, де ми служили, і капеланами давали теж допомогу різну, як каже, там. А важко там працювати? Ну, ми хотіли принести там Бога, щоб змінити теж життя людини. Змінити там так само і обстановку, знаєте, де проходить Христос, Боже благословення, там змінюється все. І атмосферу всю змінити. А багатьох вдавалося так виправити вірою? Ми скажу, що не маємо повної такої статистики, але знаєш, що багато змінилось в них життя. Пенітенціальна та система – це означає покаяння, щоб людина розкаялась за свої гріхи, змінила своє життя. Ви ж, от мені дуже імпонує те, що ви приділяєте багато уваги ще підтримці молоді та підлітків. Ну, у нас надзвичайно такий є простір молодіжно-дитячий в теперішньому часі. Перше, у нас є різні фонді, такі… Фонді, в самому так, на базі самому фонду, фонді, так? Так. Де-то приблизно у нас… До 120 дітей у цьому просторі, різні вікові групи, дитячі. А що це за діти і підлітки? Це як є із міста діти, так само вимушених працевних осіб, які потребують теж психологічної такої. Так, у нас є психологи фахові, які консультують цих дітей і батьків. І так само у нас є різні такі гуртки, направлення, це як багетна майстерня і чоловіча майстерня, де діти одержують певні навики. Діти на які інваліді. Це навики по металу, по сантехніці, по дереву. Освоюють ремесло, так? Так, пробують свої способності, і потім вже можна допомагати там, робити які такі певні роботи вдома. Є гончарна майстерня. То особливо така, знаєте, атмосфера цю глину любити, відчуття особливі такі. Так само у нас є швейна майстерня для дівчаток, де вони можуть навики певні одержати. Так само діти-інваліди, вони певна моторика рук відновити. Є вокально-інструментальна студія, футбольна команда, так само діти можуть освоїти, є ЕТІ. Певні курси такі, де вони навики по комп'ютерні можливо, навики, так, всі є. Комп'ютерні класи. Ми можемо зараз сказати, що якщо хтось з переселенців не знає про вас, що вони можуть звертатись там. Вулиця Кабардінська, 5, так що ми всіх очікуємо тих, хто бажає дати допомогу. І психологічна допомога, так, і так, щодо любу дітей. Допомогу, це багатофункціональний центр. Там є все. Ви маєте можливість допомагати. Так, маємо можливості. Ми зараз знову стараємося, знаєте, співпрацювати різними харітасами, щоб ми могли надати тут людям гуманітарну допомогу, фахову різну, як кажуть, дітям допомогу. От коли ви спілкуєтеся зі своїми, так би мовити, колегами, так, по світу, вони в курсі, от знають нашої проблеми. Достоменно, так, ситуацію, яка в Україні. Особливо це були перші роки. Вони бачили, то, яка велика ця проблема в Україні, зв'язана з війною, допомагали всі. Зараз трошки вже так. Цих допоміг менше. Тоже змучилась, скажу, Європа, і ми змучились теж вдвійні. Але навіть заяви офіційних дипломатів, як є генеральний консул Німеччини, доктор пан Штефан, також теж каже, він казав, що ми будемо продовжувати вам надавати допомогу. Так. Ви ж самі народилися в Карпатських горах, так? І довгий час... О, це колоритний край. А це якесь село було, так? Скажу, що... Ви сільський хлопець. Я би так сказати, у самому центрі Карпат. Такому, це Верховенщина. Ага. Це сама така от частина, саме центральна, де Говерла, де Полонини. Та ви що, там де так такі красиво. Річки, саме чисті в Європі, це є Черемош.
Я там якраз називається Устерік, там, де дві черемуші сходяться. Знаєте, я там якраз народився в цьому селі. А коли там останнього разу були? Я кожного року стараюсь їхати. У мене там дуже високо, на рівні Говерлі, є родичі, можливо, каплиця. Там, я маю там. Там у мене батьки похоронені. І я так само маю свою келію. Я там так на два тижні закриваюся на самоті, на молитві. А родичі там є, залишились? У мене залишилася ще одна сестра. І я приїжджаю теж до родини. Ви ж довгий час мешкали в Івано-Франківську, а потім вже приїхали в 90-х, переїхали на початку до Донецька, так? А в Франківському я пройшла молодість. То таки, бо я кажу, як молода людина, вчився в медучилищі на фельдшера, вивчився, потім спортом займався, виступав за збірну області, і це як молода людина. Що, ви спортом займалися? Так, займався. А яким видом спорту? Досить це професійно так... займався, 8 років виступав за збірну області Івано-Франківської. Це який спорт, ви кажете? І то по боксу. Бокс? Так, і то була медицина і бокс. Священик, який займається? Так, і, але так, знаєте, то молодість була. Чи віки були, і все? Ну, я такі моральні важкі гріхи не робив, знаєте, так, що ми були культурні, дисципліновані у спорті, великий спорт на чемпіонатах України, в кубках виступали, спартадіадах народів. Так що ми, ну, у нас такому тренери дуже були хороші, і завжди принципи моралі, це не обіжати нікого, були закладені, так, знаєте. Я скажу, що спорт якимось закалив, так будемо говорити. Але як тільки потім була армія, як всіх знаєте, ми прийшли. І потім уже я працював. А в армії, я перепрошую, а в армії в яких військах ви були? Де ви служили? Знаєте, я служив у Чехословаччині, захищав рубежі Радянського Союзу в Чехословаччині. Уявляєте собі, так. А після армії вже 25 років дружився, працював у реанімації, операційних блоках. Чотири блоки ми обслуговували, це була гінекологія. Була так само хірургія чиста, травматологія. Це ви лікар? Я анестезист, я наркози давав. Ви за фахом медик? Наркози, так, я медиком був. Ну, а потім, знаєте, так чудно, я як ніколи би не знав, хоча мій дід був церковним братом. Нам була віруюча така сім'я. Церкви були закриті, але в нас завжди були ікони, завжди свята святкували. І дідо мій молився, щоб хтось з його роду став священником. Мій тато був музикант, працював у сільській раді, то голова, і вже з 5 років знав службу Божу мій тато покійний, але священником не став. А я через покоління, знаєте. І то таке було... А ви самі прийшли до цього? Ой, то було дивне таке, знаєте, містичне покликання. Трудно би так простій людині, знаєте, повірити. Я так прийшов з роботи, з реанімації, і вдома, і в мене були нічні зміни, знаєте, важкі операції були, надзвичайні. І я так заснув, і тоді якось так вночі почув такий дотик руки, знаєте, так. І кажу, вставай. Я кажу, як, а що таке? І бачу такого двох мужчин в таких, знаєте, білих сорочках. Вставай, до тебе йде Ісус Христос. Я так, який Христос там, думаю, знаєте, і обертаюся на другу сторону, а він знову мене розвертає і каже, до тебе йде Ісус Христос. Це таке віддіння було, чи це сон? Це таке, знаєте, це трудно зрозуміти, таке... що це таке, знаєте. Між. Це таке між сном і реальністю якесь. Я став, бачу, заходить Господь з двома ангелами, я, знаєте, як людина, як той Петро, падаю на коліна і кажу, Господи, я грішний, я такий до мене прийшов. А я так, знаєте, перед тим... просив Господа Бога прощення за різні гріхи. І ходив у храм, на який сповідувався, але мені нічого не допомагало. Нічого. Що то? Такі моральні, знаєте, різні гріхи. Не кримінальні якісь, а моральні якісь. І нічого не допомагало мені. Щоб... І тоді, так як Христос стояв і каже, сину мій, прощається тобі всі гріхи. І знаєте, мені тоді стало легше. І каже, проповідуючи. Скільки вам років тоді було? Було 27 років. І от ви так потрохи так, 27 років, до... і каже, проповідуючи.
І це було, знаєте, оце я запам'ятала сповідуючи, але мені цього було ще мало. Я кажу, Господи, дозволь мені ще бісю виганяти. І той, знаєте, полився такі дозволи, отой виганяти бісів. От скажіть, от чого ви в інтернеті дуже замало інформації про вас? От там от, ну, цих бісів та і все, та там більше і нічого. Я молився в різних країнах світу. Італії, Іспанії, по всій Україні. Я то за цей час до 40 тисяч людей прийняв таких різних болящих, будемо говорити, і на оздоровлення, коли Божа сила допомагає. І оце якраз дозвіл Бога мені допомагав. Ви задоволені своїм життям, так, якщо в цілому, на сьогодні? Мене тільки угнітається, можна сказати, війна, знаєте, вона мала такий великий вплив на багатьох, на цілу Україну, знаєте. От, перші трошки такі переживання, так. А от ви на початку ж 90-х, якщо ви думаєте... Що скільки людей загинуло, знаєте? Ви бачили своїми очима? На жаль. Переїхали до Донецька, це по службі вам треба було переїхати до Донецька, так? То теж, знаєте, містика. Розкажу вам. Це ще одна містика в вашому житті. Два містики були, коли Бог розмовляв два рази, знаєте, один раз на 30 років. Прийшов я до свого духівника, такого отця, і каже, отець, помоліться за мене, ну, божественні торги, як всі люди, знаєте, карточку, гроші ставлю. І він молиться, я написав, Господи, де я тобі потрібний? О, де я тобі потрібний, каже Господи. І отець вислужив, і потім мені дзвонить, я за тебе вислужив. І теж я так, знаєте, прийшов додому, і знову я був змучений, так прямо в костюмі, плях на диван, і чую голос такий, знаєте, як громовий. «Іди на схід». І я знову став так, знаєте, став і кажу, куди, Господи, іди на схід. І я з того часу 21 рік служив у Донецьку. Організовував різні парафії, знаєте, такі в різних містах. То Харциск, Горлівка, Константинівка, Покровськ, Новодонецьк, Красний, Луч, Березино, там, де зараз останній наш блокпост. А там багато греко-католиків? Приблизно греко-католиків було усіх до 16 тисяч. Небагато. У нашому екзархату, так. А ви ж приймаєте не тільки вашої віри, так? Ну, вашої партії. Ми служимо для людей, знаєте. Ясно, що там, де є греко-католики, але ця церква є вселенського значення, яка служить для всіх людей. Якщо людина православна, наприклад. Да, для всіх людей. У нас тільки зараз приблизно 180 парафій однієї Італії. 200 парафій у нас в Бразилії. Це є вселенського значення церква. Ми на всіх континентах. От, я маю на увазі, якщо людина, ну, православна, їй потрібна допомога. Ви ж не будете там питати, якої віри ти, ми православні, чоловіче. По суті, знаєте, ми православні у вірі. Християні. Так, православні ми у вірі є, а католицька означає вселенська церква у служінню. Угу. А в Дніпрі більше греко-католиків, ніж у Донецьку, наприклад? У нас у Дніпрі, якщо у нас у Донецьку було 10 парафій, то в Дніпрі у нас 4. Дві діючих і дві в стадії, які зареєстровані у розвитку, будемо говорити зараз, в процесі розвитку. А спілкуєтесь з римо-католиками? Ми з усіма спілкуємося. З Вірменською церквою, Римо-католицькою, Православною церквою України і так само Українською Православною церквою. Бо це, каже Господь Бог, каже, по чому пізнають моїх учнів? По любові. А от якщо порівнювати ментальність Західної України і Донецька, от коли ви приїхали ще тоді, от відрізняються люди? Якусь різницю ви побачили? Ну, думаю, що у якихось певних, знаєте, таких цінностях героїв, знаєте, кожен ставить певні герої своїх. Але я так бачу, що у Донецьку це, відповідно, як керівництво з Києва, наприклад, яке дає посили, такий народ приймає ті посили, знаєте, і так само і на Західній Україні. Можливо, на Західній Україні більше було україномовних. Хоча я возив делегації великі з Донецька, Індустріальний Союз, обласної ради, адміністрації, депутатів різних у Франківськ. Знаєте, теж обласну раду, там міську раду для поєднання. Ви знаєте, не було ніяких
проблема. Була одна мати Україна і два сини. Хто? Чи що? Ну, два сини, як кажуть, із Західної України і Східної України. Два сини. І одна мова, українська мова була. Не було, каже, ми будемо співпрацювати. І це були різні такі діячі, там, як Близнюк, колись голова обласної ради, і голова обласної адміністрації, і там так само Олійник. І, знаєте, ми досі дружили у всіх економічних різних і оці направленнях. Ми возили, я возив сам делегації ці. Не знаю, що сталося в цей момент, знаєте, 2014 року, що ніякі запобіжні такі, знаєте, моменти не спрацювали, щоб в нас не було цієї великої біди, оцієї війни. Такі ми маємо величезні втрати. Тоді всі запобіжні заходи, які могли спрацювати, вони не спрацювали. Знаєте, я різні це. І політичні партії, рахую, і партії регіонів, і, думаю, олігарх Ахметов, як кажуть, Ренат Ахметов, теж не спрацював тут, Коломойський. Спрацював, ви бачите. Мер. Ну, біда прийшла, так. Різні фактори. І поліція не спрацювала, і інші фактори, які мали. Думаю, центральні в якійсь степені теж наш уряд не спрацював в той момент, щоб було, щоб зберегти мир. Я благословляв з нашим владиком, була Рада Церков, благословили ми олігарха Таруту на голову обласної адміністрації, знаєте. Ну, я пам'ятаю цю історію. О, так, він так казав, ми вистоїмо, каже, вистоїмо. Але я говорив з головою міста Лук'янченком Олександром Олексійовичем, кажу, збережіть мир, щоб кров не пролилась у Донецьку. Щоб тоді ви всі спілкувались, так? Так, щоб могли діти, ви з внуками могли погуляти по Донецьку в мирі, знаєте. Зробіть, щоб мудра влада була. І, знаєте, я не можу пояснити, як так можна було зробити. Була вся влада в руках, знаєте, щоб і цього не сталося. На жаль, от зараз маємо таку ситуацію сумну, трагічну, я б сказала. Ви ж свого часу зустрічалися з папою Іваном Павлом ІІ, так, була зустріч? З двома папами зустрічався, і з Іваном Павлом ІІ, так, і з папою Бенедиктом. Ага. Ще з третім не зустрічався, з Франциском. А хочете? Я думаю, що такий момент буде. Але таким мене, знаєте, я зараз якось не хочу нікуди не їхати, нічого, ні в Європу, поки не стане мир на Україні. Знаєте, тут основне зараз допомога людям. Так, тут, так? Так, просять різні сторони, але бачу, що тут потрібні, знаєте. А отакі зустрічі, вони важливі для вас? От чим саме? От що вони вам вони дають? Є такі знакові, ми можемо, знаєте, голос народу, така народна дипломатія. Нас папа приблизно, якщо там делегації знаходяться з ним приблизно 15-10 хвилин, це саме більше може бути, то ми знаходились хвилин 40. Він з нами розмовляв. Розмовляв українською мовою навіть. Так. Це Іван Павло. Іван Павло ІІ, знаєте. Так. У нього ж мама так, українка була. Ми розмовляли, і він інтересувався нашим життям, ми його запросили в гості до нас. І це дуже важливо донести, як кажуть, такий голос з України, нашого життя. І ото Боже благословення від Святішого Отця на Україну, на наш народ. І так само я зустрічався з Бенедиктом. З Бенедиктом. Так. Зустрічались, теж надзвичайна людина. Я не всі знаєте на їх слова, там знав італіянське чи німецьке, але ми один одного розуміли. Так, розуміли. Я теж великі делегації возив різних представників з України, особливо українського козацтва. Ці люди мають же ж вплив величезний, так? На і так, якщо мають, їм мають донести на світ весь. Так. Я вам дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас у студію. Бажаю вам успіхів і сил, дякую. Щоб все виходило. Дякую. І у вас особисто, і у вашому фонді. І дякую ще раз. Господь Бог найблагословить наш народ і нашу державу Україну. Так. І слава Україні. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з греко-католицьким священником, а також директором організації «Карітас» Василем Пантелюком. Дякую вам за увагу. Побачимось.